Вранці 29 червня рашисти черговий раз завдали ракетного удару по Миколаєву. Прилетіло у житлову багатоповерхівку. Станом на 12 годину відомо про 4 загиблих та 5 поранених мирних жителів. Містяни почули вибухи після 7 ранку. Згодом влада підтвердила, по місту були прильоти. Внаслідок атаки в одному під'їзді зруйновані квартири з 3 по 5 поверх. Там спалахнула пожежа. У сусідніх будинках ударна хвиля повибивала вікна. Слышно было так, что аж подбросило в коридоре находиться как раз в это время. И вот как раз от этого прилета аж в комнату аж бросило. И вот на 5 этаже друг с отцом находились в тот момент. Пока как-то неизвестно, где они шли. Спали? Пока были обстрелы. Где-то, ну, с начала 7-го прилетело. Ну, взорвалось, и все там. Все же видно с окна, это дым. Дым и вонь, потому что горело. Вышли дома, нет, начали разбирать, приехали спасать. Шкафы посыпалось, стена ванная обсыпалась, такое по мелочи. Все, что на стенах висело, попало. Мер міста Олександр Сінкевич повідомив, що мешканців постраждалого будинку розселять на тимчасові місця проживання, тому що їх колишні квартири або повністю розбиті, або непридатні для життя через хиткі конструкції. Тимчасовим житлом стануть дитячі садки та школи, які використовують для переселенців. Крім того, міський голова підкреслив, що поруч не було ні військових баз, ні жодних індустріальних об'єктів. Сьогодні на Миколаїв було направлено 10 відправляємих ракет. Вони поцілили в різні цілі, не військового характеру. Головна, ну скажімо так, болюча точка – це якраз житловий будинок в одному зі спальних мікрорайонів. Хочу наголосити, що тут немає жодних військових або якихось ще об'єктів, навіть індустріальних. Тут немає ні колбасного, ні хлібного цеху, тут виключно житлові будинки і дитячі садки, і школи. Зараз тут працюють рятувальники, вони намагаються звільнити людей, які там знаходяться, що пошукають тіла. У Миколаївській військово-цивільній адміністрації наголошують, щоденні обстріли завдають колосальних руйнувань. Наразі навіть важко підрахувати збитки. Це важко прорахувати, вони б'ють кожного дня різного роду пошкодження сильно. Вони б'ють там перш за все по сучасним підприємствам, по ключовим. Їх багато, їх там тільки, я скажу, 11 крупних, самих крупних підприємств на зараз не працюють, тому що вони тим чи іншим способом пошкоджені.